На мою думку, Красницький, як директор наукового виробничого підприємства, перевищив свої повноваження в рейдерський спосіб, намагається захопити державне підприємство, дослідне господарство пасічне, шляхом зміни керівника господарства. Про що поліції було надано письмове звернення про злочин, і на даний момент правоохоронці беруть пояснення в новопризначеного директора і в директора РВЦ «Сої» Красницького.